З вами «Правда тут лайф». І знаєте, досить сьогодні цікавий день. Сьогодні міжнародний день припинення безкарності за злочини проти журналістів. Ну і, власне, далі про це будемо спілкуватися із Іриною Садовою, правозахисницею, дослідницею Кримської правозахисної групи. Пані Ірино, ми вас вітаємо в ефірі на «Правда тут лайф». Доброго дня. Ну і перше, що хотілося б запитати, так, які закони захищають права журналістів в Україні? Ну, насправді, основний закон, який захищає, це Кримінальний кодекс, і там є 171 стаття, яка вводить кримінальну відповідальність за перешкоджання журналістській діяльності. Якщо на вас напали, чи погрожують фізично, чи психологічно, ви можете звернутися до правоохоронних органів і поскаржитися на цих людей, які перешкоджають вам займатися своєю діяльністю. Наразі ця стаття кілька років тому була підсилена відповідальність, і дійсно, звісно, є така проблема, що правоохоронні органи не завжди хочуть відкривати кримінальні справи по цій статті, тому що люди, які погрожують журналістам, часто дуже впливові, але журналіст має знати свої права і звертатися завжди зі скаргами. Якщо, наприклад, є ще закон про доступ до публічної інформації, якщо журналіст пише запит в якусь організацію, то він по закону має право отримати за 5 днів відповідь на цей запит. Або усно, або письмово. Якщо організація не відповідає на цей запит, то журналіст має право оскаржити це в суді. І я, наприклад, коли працювала в розслідувальній журналістиці, таким чином змогла добитися від кількох організацій потужних оцих відповідей, які вони спочатку не хотіли мені надавати, наприклад. Тобто ці закони треба знати, і часто на тренінгах журналістських розповідають професійним журналістам все законодавство, яке їх захищає. І треба користуватися, не боятися і завжди намагатися знімати на відео тих людей, які перешкоджають вам здійснювати свою діяльність. От якщо ми говоримо, і ви так кажете, про саме якихось впливових людей, так, нерідко це і політики, і якісь чиновники, чи знають вони права журналістів, так, тому що іноді здається, що вони десь в якійсь іншій галактиці живуть, і навіть той запит, про який ви говорите, вони свідомо можуть на нього не відповідати. Вони знають, що за це кримінальна там відповідальність може бути? Ну, за невідповідь на запит це може бути адміністративна відповідальність, але, на жаль, дійсно багато людей просто не знають, що журналісти, якщо вони професійні, якщо в них є редакційне завдання і вони отримують журналістської етики, мають трохи більше прав, ніж звичайні люди. Наприклад, якщо звичайна людина пише в якесь державне підприємство там запит, то їй можуть відповідати 30 днів, журналістам 5. Але, на жаль, настільки бувають кричущі випадки, от якщо нещодавно, коли керівник банку і його охоронці напали на знімальну групу журналістів-розслідувачів, так, то, звісно, що вони, напевно, не знали ніяких законів, або якщо вони їх навіть знали, то займатися свавіллями, не хотіли ці закони підкорятися їм. От оце найбільша проблема, що навіть якщо люди впливові знають закони, вони просто не хочуть їх свідомо виконувати, тому що вони відчувають безкарність. Адже корупція в судовій системі якраз і викликає цю безкарність, на жаль. От у мене виникає тоді запитання, а чи може якось громадськість допомагати захищати журналістів, ось, наприклад, якщо є там якісь певні напади. Ми неодноразово бачили там відеоролики, коли журналістів могли і вдарити за те, що вони виконують свої якісь певні зобов'язання. Ось, чи громадськість може впливати на це, чи допомагати, і чи потім це буде якось виправдано? Насправді є таке ще поняття, як громадянська журналістика. І наразі з розвитком соцмереж ці можливості відкриті буквально для всіх. Якщо людина має камеру навіть в смартфоні та і бачить якісь випадки порушення законодавства чи якісь екологічні там порушення, вона може це зафільмувати, зняти фото, надіслати в редакцію, опублікувати це в соцмережах. Тобто, якщо ми говоримо про порушення законодавства, про порушення прав людини –
то кожен може стати заразі журналістом. І як чим більше людей буде відчувати свою громадянську відповідальність і не заплющувати очі на порушення, які відбуваються, тим більше шансів змінити ситуацію найкраще. І якщо ви бачите, що напали на якогось журналіста, ви можете просто підтримати його тим, що ви можете зафільмувати цих порушників і оприлюднити це. Тому що зараз є можливості миттєво, навіть стрімом, це все розповсюдити. І тоді громадяни можуть тиснути публічно на владу, на порушників таким чином. І наразі ми якраз вивчаємо ситуацію в окупованому Криму, коли окупаційна влада фактично всіх журналістів там знищила, вже посадила за крати, залякала, але люди не здаються, і зараз там дуже потужний рух громадянських журналістів, які просто не бояться ходити і фільмувати це все і викладати в соцмережі. Тому усіма порушеннями і безкарністю можна таким чином боротися громадянським тиском. Ну, якщо, знаєте, подивитися на іншу сторону медалі, так, нерідко журналісти в погоні за якимось там резонансними фактами чи там відео, вони іноді можуть переступати через якісь правові засади, так, що потрібно пам'ятати журналісту, аби не порушити букву закону. Насправді, це таке питання дуже дискусійне, тому що іноді професійні журналісти-розслідувачі порушують закон свідомо. Але якщо їхня мета, скажімо так, викриття якихось соціально значущих проблем в суспільстві, то тоді навіть їх Європейський суд з прав людини виправдовує. Але тут є одне залізне правило. Якщо ви навіть порушите закон, коли ви робите якийсь журналістський резонансний матеріал, ви маєте дотриматися журналістських стандартів і правил журналістської етики. І от з цим якраз в нашому інформаційному просторі, на жаль, наразі величезна проблема. Тому що багато журналістів порушують закон і не для того, щоб якусь соціально значущу інформацію оприлюднити, а просто для того, щоб там зробити собі побільше лайків, кліків чи переглядів. І тут, звісно, треба пам'ятати про закон про захист персональних даних. Про те, що ми не можемо фотографувати дітей без згоди батьків, про те, що ми не можемо зламувати акаунти, втручатися в приватне життя приватних людей, не публічних осіб, задля того, щоб зробити якусь сенсацію. Також є етичні норми, які не завжди заборонено законодавством такі дії, але в професійній спільноті журналістів завжди наголошується на тому, що не треба, наприклад, якщо людина постраждала чи бачила якусь жахливу річ, одразу брати в неї інтерв'ю, якщо, наприклад, в матері загинула дитина, та іноді журналісти просто підбігають і починають брати в неї інтерв'ю, але людина шокована, вона в такому стані взагалі не може не знати, що вона говорить. І отут треба в собі якраз виховувати цю етику, щоб не порушувати ці норми моралі, які іноді журналістика така непрофесійна, вона є таким знущанням певним над людьми, розумієте? Ось інколи порушують закон, і це свідомо, але потрібно захищати свої права журналістів. Які органи можуть допомогти це зробити, щоб захистити тебе як журналіста? Ну, наприклад, якщо ми не відповіли на запит, наскільки я пам'ятаю, можна звернутися до офісу омбудсмена і написати скаргу на тих людей, які не відповіли вам на запит, потім можна подати до суду. Якщо на вас фізичний напад чи якісь погрози, то ви можете піти в поліцію і написати заяву про це на цих порушників, якраз посилаючись на цю статтю 171 Кримінального кодексу. Ну і знову ж таки, це ми говоримо, знаєте, там, де все відносно в нас ще добре, якщо ми подивимось на ситуацію в зоні ООС, так, чи Крим, який ви вже згадували, наскільки там важко саме в правовому полі журналістам боротися за свої права професійні? Ну, звісно, прірва тут жахлива, тому що ми можемо і публічним тиском тут, і з допомогою кримінальних органів якось відстоювати свої права. Журналісти, які намагаються працювати в окупованому Криму, і тим більше на Донбасі, взагалі ніяк не захищені, їх права грубо порушуються. Журналістів хапають, кидають до полону, катують дуже жорстоко. І наразі от Владислав Єсипенко, журналіст Радіо Свобода, сидить просто у в'язниці, тому що він виконував свою журналістську діяльність. Його схопили і звинуватили в тому, що він диверсант, хоча ця справа абсолютно вигадана. І тут яким чином ми діємо? Ми збираємо докази цих порушень, по-перше. По-друге, намагаємося сприяти, щоб професійні адвокати там, в Криму, захищали цих людей, тому що іноді публічність і захист професійних адвокатів все ж таки допомагають людям запобігти
якимось ще більшим тортурам чи ще більшим знущанням у колонії. Тому що росіяни, хоча і в принципі ведуть себе так зухвало, так і свавільно, але тиску публічності і особливо громадських організацій закордонних і закордонних урядів вони все ж таки бояться. Вони бояться санкцій. Тому коли ми кажемо про порушення прав людини у Криму, ми завжди наголошуємо на те, що ми вимагаємо від іноземних держав тиснути на Росію і підсилювати санкції якраз за порушення прав людини, в тому числі за порушення прав журналістів, які зараз знаходяться у в'язницях на території Росії, окупованої Криму. Що ж, пані Ірино, наразі ми вам дякуємо за ці фахові поради. Я думаю, що і журналісти, і просто люди, які зіштовхуються у своєму буденному житті із працівниками засобів масової інформації, вони візьмуть це принаймні до уваги. А ще краще відкриють закони України, перечитають, відкриють Конституцію, і все буде гаразд. Ми вам дякуємо. Дякую. До зв'язку. Друзі, а ми вам дякуємо, що ви переглянули це відео. Не забувайте поставити ось такий от лайк, написати коментар для того, щоб ми знали вашу думку. Ну і обов'язково підписуйтеся на усі наші сторінки у соцмережах. Це Instagram, Facebook і навіть Telegram. Ми будемо раді кожному з вас.